розпорядженням Президента України від 18 грудня 2019 року номер 536/2019 РП призначено Радиша Олександра Ігоровича головою Мукачівської районної державної адміністрації Закарпатської області. Президент України Володимир Зеленський. Прошу привітати. Двадцять грудня у залі засідань Мукачівської РДА був справжній ажіотаж. Понад 200 людей зібралися, щоб познайомитися із новим керівником Мукачівської райдержадміністрації. Сподіваюся на одне бачення в питаннях розвитку району та спільну продуктивну працю, адже мова йде про перспективу покращення конкурентоздатності району серед інших територій області та країни. Реформи, що відбуваються, потребує також і активності, гласності та змін у діяльності апарату та структурних підрозділів районної адміністрації. Серед головних критеріїв підбору команди будуть в першу чергу професіоналізм, самовдосконалення, чесність, незаангажованість та відкритість до людей. Новий керівник Мукачівської РДА у своїй промові подякував за довіру і закликав усіх присутніх співпрацювати задля стрімкого розвитку нашого краю. Так, проблеми транспортного сполучення вимагають покращення інфраструктурного клімату та розвитку туризму, а відсутність достойно оплаченої роботи сприяє відтоку громадян. Але бути європейцем – це також тісна транскордонна співпраця з соціальних та культурних проєктів, повне забезпечення якісною питною водою всіх жителів, можливість реалізувати споконвічний виноробський досвід та, звісно, бути господарем на своїй землі. На часі також впровадження такої необхідної адміністративної реформи. З вітальним словом звернувся до нового керівника та до присутніх голова Мукачівської районної ради. Молода, чудова, прекрасна людина, яка приходить у цей зал, хоче працювати з усіма нами, хоче допомогти нашому Мукачівському району в тих питаннях, які кладуться президентом України. Я думаю, що буде з його боку, будуть кроки на зустріч, ми завжди протягнемо руку допомоги, щоб район був дійсно на одному з кращих, один із кращих у нашому, в нашій області. Також Олексій Гетманенко поділився про перспективні плани обласної влади на наступний рік, пріоритетом яких визначено ремонт траси Мукачево-Рогатин. На сьогоднішній день дорожній фонд області буде складати 1 мільярд 700 мільйонів. І майже більша частина цих коштів буде спрямована на дорогу Мукачево-Рогатин. Чому так? Тому що ця дорога повністю є основною на сьогоднішній день в Закарпатській області. І вона кардинально покращує рух людей всередині області. Потім будуть інші пріоритети. Дорожній фонд у нас складає на сьогоднішній день 406 мільйонів. В прошлому році було 276, то є суттєво більше. Як відбуватиметься співпраця району та області і що вдасться зробити новому керівнику Мукачівської райдержадміністрації, покаже час.